Велику П'ятницю свята церква поминає страсті Господні. У церквах затихають дзвони. Це день, коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, добровільно віддавшись мученицькій смерті. У кожному храмі здійснюється винесення плащаниці. У нашого народу свята плащаниця користується справді великим почитанням і любов'ю. Люди дотримуються у Велику П'ятницю повного посту і приступають наче до святої плащаниці, наче до святого причастя. Поклоніння святій плащаниці і її цілування – це справді глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру в Христа і любов до Господа, що з любові до нас умер на Христі.